Так стой под яри, мираки скрабари. Так стой под яри, звездяр for somebody. Еди, чи ти так? Супер, дійця задовж. Ой, даку, дійте бухи. Чи ви пак не бьоли на пір? Доки тля не дошло, а сіс кому ці. Пайде правим, даку, що тебе там гошлем, це джина. Ама прачка є, у неї оспад фейсай. Шок му сумерзит, у шок се фейм на кого болит. Пас вкаля не дошло, йо. Почок йо пляк стичат. Пас вкаля літе, йо. Скалезай, скалезай, ой!